прямують до Європи традиційно з піснями під гітару. Мелодію європейського гімну виконують циганські гурти, які беруть участь в кампанії «Доста». Досить, кажуть роми, бо їм набридла дискримінація. Та самими співами проблемі не зарадиш. Це давно усвідомив Володимир Бамбула. Колись просто циганський барон. Тепер ще й директор Центру справ ромів. Значить, створили організацію, так як нам з Європи посовітували. Почали трошки добиватися за свої права. Рівні права – мета поки що далека. У закарпатському таборі за радість вважають, що є де води набрати. А раніше і без того обходилися. Багнюка і купи сміття тут нікому око не муляють. Тільки зі щурами біда. Господарка цього ліжка від них захищається сторожовим котом. А чого на привізі? Щоб не біжав. Без примусу кіт давно би втік шукати кращої долі. Годують нерегулярно, циганам і самим не вистачає. У кого є паспорт, живе з державної допомоги на дітей. Як Ілона, яка у свої 18 має вже 3. Дітей роми люблять настільки, що навіть на навчання пускають неохоче. А ви до школи ходите? Звісно, сходять. Так? Чи ні? Ні? Тим часом директорка Мукачівської школи Тетяна Малярчик із сил вибивається. Хоче дітей навчити, бодай ім'я своє писати. Але наука іде з-під палки. На перший урок діти не прокидаються, а на останніх їм уже все набридає. Не тинятися подвір'ям, а зайти у клас погоджуються далеко не всі. Ентузіазм спостерігається лише, коли кличуть на обід. А ось на контроль з боку дорослих годі сподіватися. І з ними ще важче. Коли батьківські збори, то страхіття, що у нас тут твориться. Ми міліцію підключаємо і цього барона їхнього із табора. У дівчини зі справжнім циганським ім'ям Аранка дітлахів аж 13. А роботи немає, бо без паспорта та ще й не письменна. На що живете? Свака ходимо. Хто там є з хліба, картошки, все вибираємо. Ще один промисел у таборі – збір металобрухту. Цим займаються переважно чоловіки. Їм і розбиратися з міліціянтами. Походимо, забираємо железо, потім йдемо, сотрудники НВД останавливають нас, деньги шибають від нас. А скільки денег? Ну, скільки можемо? 10 гривень, 15, 20, є так, що 40 забирають. Міліціянти звинувачення категорично відкидають. Мовляв, до чого тут дискримінація, якщо йдеться про крадений метал? Пожалуйста, грабителі, всі цигані, всі цигані. А ось черкаський міліціонер Юрій Земляков. А за сумісництвом він ще й журналіст-аматор. Жодного доброго слова на адресу громади в його статтях не знайти. Навпаки, він своїм обов'язком вважає раз у раз інформувати громадськість про так звану циганську загрозу. Назбирав уже 3-томне досьє і за переміщеннями ромів уважно стежить. Навіть карту намалював. Ромська національність, як проказа, розумієте, на тілі, вона розпространюється везде. Із пошистю розповсюдження циган та євреїв уже порівняли. Рівнювали нацисти. У Третьому рейху циган офіційно іменували покидьками і навіть створили державний центр боротьби із циганськими безчинствами. Вітчизняні соціологи стурбовані, українці циган не просто не люблять, а бояться. За даними останніх опитувань, їх не хочуть навіть бачити 3/4 громадян. Та й чого дивуватися, якщо стереотипи активно зміцнюють не лише правоохоронці, але й преса. Ну, наприклад, циганка допомогла черкащанці позбутися проблем у коханні за 4 тисячі доларів. Ви мені скажіть, чи нема в нас оцих МММів різних, чи оцих наших фірмів, оце, що в Києві кидають. Ну, чогось не пишуть, що українці допомогли на мільйони позбутися. Так же? А що писати циганка? От людина тільки слово читає, а цигани всі такі. Правильно чи ні? Така асоціація в людини, у душі. Студента Раджида батько не пускає ані на дискотеки, ані на пиво з друзями. Від гріха подалі. За те, що може бути якийсь інцидент. І за цього і не пускаєш. І зроблять, що циган не винуватий? Так, звісно. Це дещо не зробиться, скажуть, ну то циган був, оце він і зробив. Та попри усі перестороги, міліція таки завітала до їхньої родини. Просто тому, що якогось чоловіка по сусідству обікрали. Хлопцю пощастило. На час того злочину він був на парах. В інституті це підтвердили. Андрій Ніколаєнко з несправедливим ставленням до циган миритися не хоче. Тому навіть і фах обрав – юриста. Юнак із легкістю погодився на експеримент програми «За вікнами», змінив діловий костюм на спортивний та пішов винаймати кімнату в столиці. Він обійшов 4 помешкання і всюди, як не дивно, суцільна політкоректність. А вас тут не смущає, що я циганської національності? Ні, головне, щоб порядочний був, щоб не воровали, щоб не пили.
і вовремя платили. 100 доларів на місяць за ліжко і власника житла ваша національність більше не цікавить. От тільки, щоб заробити ці гроші, циганові краще приховати своє походження. Був такий случай, я прийшов на роботу устроїтися, і от мій роботодатель саме перший питання мені задав, хто ти по національності? Ну, йому відповів, що я циганської національності. Я бачив, як в нього лице просто помінялося. І просто він мені сказав, через неділю я тебе перезвоню. От так. По сьогоднішній день я так і жду. Закарпатські цигани намагаються самі створювати робочі місця для одноплемінників. У Мукачеві, біля 5-тисячного циганського табору, свій циганський ринок. За дешевим одягом сюди з'їжджається півміста. Відколи цей ринок працює, злочинність в таборі на 30-40% упало. Нема злочинності. Тобто карманні ворів нема, дачники, котрі грабували. Бо вони вже пішли, і люди знають, що ну, ліпше запрацювати, заробити то ті кошти, чим сидіти по тюрмам. Все по-чесному. І дозвіл, і податки. От вже забирають деньги за місто. Але не виключено, що роми торгуватимуть тут недовго. І з місцем певні непорозуміння. Наш ромський базар, багато-багато, розумієте? Конкуренти оказалися для мерії. Роми впевнені, що земельна ділянка під ринок належить їм. Міська влада дозвіл дала ще 9 років тому. Але політичні обставини змінилися. І землю циганам віддавати передумали. Коли були вибори там, ну... І ми оказалися як бо між двома огнями. Там тоді при владі була команда Януковича. Ті визвали, якщо не будете голосувати за нас, заберемо ринок. Але після виборів міська влада вирішила віддати помаранчевим. Що... На того поставили? Звісно. От і виходить, що за офіційними звітами в Україні панує майже ідилія. Мовляв, дискримінацію, якщо не вже побороли, то ось-ось доб'ють. Свобода, демократія і толерантність – обов'язкові слова в програмах ледь не всіх політичних сил. Та коли на кону з'являються конкретні бізнес-інтереси, гасла відходять на другий план.